була. Можна далі грати, пробувай, добування буде забити потрібно. Передача від Павлюча. Народ. Павлюча, хоче. Власні удари. Прячу сухої балки. Волю вплату, щоб переклав яйця на ногу. Вайсер, Ігор Кранчев, Артем Павлюченко та Максим Лопатенко. Тут у нас Артур Білозерцев. Мент. Удар і забиває. Трубіцин 2-1, як воно стоїть. Як Київ! Аблокарева!
Шавли, порожні ворота, Зуєв. Забирає м'яч Сухобалка. Звісно, тут. Передача. Поточний пас на Лапатенка. Лапатенка.